Відсьогодні із 1 жовтня українським жінкам-медикам та фармацевтам треба стати на військовий облік в ТЦК. Це стосується як тих, хто працює на медичних посадах, так і тих, хто опанував медичні спеціальності. За неявку в ТЦК військовозобов'язаним жінкам штраф, як і для чоловіків. Стягнення передбачене із керівників підприємств, де є необліковані жінки-медики. При цьому Міноборони підкреслюють, постановка на облік не означає призов на фронт, а потрібна для актуалізації інформації про наявні резерви. Про обмеження виїзду для таких медикинь за кордон поки не йдеться. І до змін соціально-економічних. Із жовтня урядовці повертають перевірки касових апаратів у малого бізнесу і відновлюють штрафи для несумлінних ФОПів, які намагатимуться приховати прибутки від держави. Виключення лише підприємці, які працюють на тимчасово окупованих територіях та в зонах активних бойових дій. Зараз відкрилося дуже багато ресторанів, кафе, закладів громадського харчування. Але фактично, ну майже можливо навіть не те, що в другому, там фактично в трьох і чотирьох, а чеків взагалі не відбувається, і це є серйозний виклик. Тобто, це означає, що ці обороти не відображаються, і податки з них не сплачуються. У той же час держава пішла на зустріч ФОПам і суттєво зменшила розмір штрафу за невикористання касових апаратів. За перше порушення зменшили в 4 рази – зі 100% до 25%. Такі перевірки фактично є обов'язковими і важливими елементами з наповнення державного бюджету. Але все ж таки, виходячи з те, що підприємства, багато хто з них тільки зараз буде ставити касовий апарат, простили цей тут суму, зменшили суму штрафів, простили видачу фіскального чека, тобто пішли на зустріч і зробили ті умови, які можна виконати легко. І до питань соціальних. Те, що хвилює всіх без виключення українців, чи очікувати підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги, електрику, газ, воду. Нагадаємо, зараз діє мораторій на підвищення цін на комуналку для побутових споживачів. За блакитне паливо українці сплачують 7 гривень 96 копійок за 1 кубометр. За електрику – 2 гривні 64 копійки. Очікувати зростання комунальних тарифів в цьому році, я думаю, не приходиться. А вони так вже були підняті, незважаючи на певний мораторій, на деякі комунальні послуги. Але все ж таки вже в цьому році електроенергію піднімали. Тому зростання тарифів нам потрібно очікувати вже на початку там 2024 року. Спричинити здорожчання комунальних послуг вже на початку наступного року може лібералізація тарифів, на які наполягають наші заокеанські партнери. І українські урядовці вже заявляють про можливість застосування таких кроків, кажуть експерти. Лібералізація означає зменшення ролі держави в формуванні тарифної політики. Тарифи будуть якби ринковими, і тому вони повинні бути відповідати собі вартості видобутку, там генерації з доставкою і так далі. Тому це приведе до зростання тарифів. А от щодо збільшення виплат, то індексація чекає пенсіонерів за віком, тобто тих українців, яким виповнилося 70, 75 та 80 років. Розмір доплати від 300 до 570 гривень. Також додатково отримують по 2093 гривні пенсіонери зі статусом ВПО, якщо перед ними була заборгованість за минулі періоди. З 1 жовтня збільшують виплати і тим українцям, які надали житло внутрішнім переселенцям. З 450 гривень до 900. Сума ще й подвоїться у зв'язку з початком опалювального сезону. Олена Логінова, Василь Дендін, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.